вставляються вже, ось так от кріпляться. Давайте другу поличку кріпити. Ось так от кріпляться полки. Цих полиць для дронів в рюкзаку буде 7, показує майстер виробничого навчання Шепетівського професійного ліцею Раїса Муравйова. У закладі, каже, їх шиють для військових, викладачі та учні. Якщо ми вже зробили розкрій, прорахували, то полички вони вже можуть шити, вона по висоті вже готова, це буде до 90 см. Раїса Муравйова говорить, важить готовий рюкзак без наповнення трохи більше кілограма. Їх тільки починають виготовляти. Передали військовим перші 2 екземпляри. Хлопці дуже задоволені і попросили третю. Так, то це зараз якраз, ну, саме в процесі викроєні деталі, потихеньку ми заготовлюємо. Роблять 1-1,5 тижня. Ми взяли ось в будматеріалах отаке. От. Нам якраз воно тримає каркас сумки, що вона не зжимається. От, і ми в ці полички ставимо таку прокладку і додатково ще такі от з ПВХ таку пластинку, щоб не прогиналося. На полиці військові можуть помістити дрони і не тільки, каже Раїса Муравйова. Там кишеня для батареї, для зарядок, там, мабуть, для пультів. Вона може бути на 2 ручки, може бути з бретелями, як наплічник. Гроші на матеріали збирають вчителі та учні під час благодійних ярмарків, каже майстер. Волонтери ж дають тканину на подушки. Їх тут також військовим в окопи шиють учениці. Головне знати правильні розміри швів, якою голкою потрібно шити, тому що фліс не всі голки візьмуть. Викроює та зшиває деталі для подушок учениця ліцею Ірина Білокур. Якщо не викроювати, а якщо вже деталі викроєні, то за годину можна пошити, думаю, штучок 5 спокійно. Обов'язково залишаємо тут дірочку, щоб вивернути для початку, а потім, щоб заповнити. Наповнююсь залишками тканини та синтепоном. Волонтери ще привезли синтепон і теж от такі подрібнюємо, перемішали і потім тут і наповняємо. Загалом передали понад 100, розповідає майстер виробничого навчання Алла Печенюк. Вона має таку форму, що вона не котиться. І саме основне її те, що вона не спір'я, а тут у нас так само шматочки тканини, і вона виходить така більш і м'яка, і в той же час тримає форму. Раніше передавали подушки в госпіталі. Наприклад, поранена рука їм добре, да? Наприклад, десь під голову, на плече. Зараз на фронт. Вона дуже зручна, те, що от є 2 ручки, і можна, наприклад, потягнути сюди, десь сюди на бік. Вони собі десь до пояса на карабінчик прикололи, все. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.